Арт-двір діє у Бучачі з 2012 року. У цьому будинку жив нобелівський лауреат Агнон Шмуель. На вході виставка дитячих малюнків про війну. Замість білизни у дворі сушать фотографії. Вишиті картини і старі рами. Кожна річ тут має свою історію. Наприклад, ці двері могли опинитися на смітнику, розповідає засновник арт-двору Віктор Гребеньовський. Вони були на третьому поверсі і просто викидали. Я сказав, ні, ми викидати його не будемо, ми зробимо цікаву річ з нього. Взяла на шарування фарби, повісили тут їх, а там, якщо відкрити двері, там цікавий сюрприз. Ось що. Житель, напевно, цього міста готує сніданок або обід, або вечір. Мистецький простір арт-двору має дві частини – історична і мистецька, каже Віктор Гребеньовський. В даному випадку ми з вами знаходимося в історичній. Нас цікавить зберегти її такою, яка вона була на початку 20-го століття. На одній зі стін дворика фотографії старого Бучача. Віктор Гребеньовський веде нас далі. Ось ці цегли ми виймали з будинків і міста Бучача. Цікаво те, що тут є різні штампи і видно, з чого будувався Бучач. І важливо те, що навіть ці цеглини, фіол Бучач, вони попали на видання різних літературних книжок. А ці картини другої половини 20-го століття були врятовані зі старих напівзруйнованих будинків. Цікаво те, що нитки, якими їх вишивали, вони збереглися свою кольористику ще до цього часу. Тобто це все автентичне є. Місцеві жителі самі приносять сюди старі речі, каже Віктор Гребеньовський. Принесли ще одну картинку, я навіть не знаю, хто. Віктор Гребеньовський каже, розвивати проєкт допомагають бучачани та самі мешканці будинку, всередині якого знаходиться дворик. Зокрема, долучаються до заходів, дбають про благоустрій та озеленення. Зараз тут також проводять екскурсії для переселенців. Літній сезон арт-двору триває з травня по вересень. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.